Всім привіт! Мене звати Роман Ліщинський. Це відео вирішив зняти як фідбек по проєкту Ростислава Романєва «Ринкові пташки». Оскільки особисто я приймаю ще другий раз участь в даному проєкту, відповідно можу поділитися з вами певним досвідом, враженнями, практичними рекомендаціями тощо. Якщо ви досі вагаєтеся, чи приймати участь в даному проєкту, чи не приймати, настирило рекомендую вам все-таки спробувати. Особисто над питанням, чому я вирішив прийняти участь в даному проєкті, зізнаюся чесно, дуже любив зранку полінитися, тобто спав до 10-ї, 11-ї, інколи навіть до 12-ї години. Саме цей проєкт якраз допоміг мені виробити в себе звичку вставати регулярно з 5-ї максимум до 7-ї години. За рахунок цього в мене з'явилося багато вільного часу, який я можу використовувати на свій розвиток, наприклад, займатися зранку саморозвитком. Плюс, як показує практика, якраз цей час з 5-ї до 7-ї години найбільше підходить для творчих ідей та креативних рішень. Щодо самого проєкту можу ще віднести два таких як великі жирних плюси. Перше – це класна дружня атмосфера, а ще кожен з учасників зацікавлений допомогти вам в саморозвитку. Відповідно, це люди, які вже чогось добилися або хочуть прагнуть щось змінити в цьому житті. Тому, впевнений, ви також багато для себе нових друзів, знайомих отримуєте. Плюс щоденна корисна інформація, яка приходить регулярно від самого основника даного проєкту Ростислава Романєва. Саме ця інформація корисна і практична, як впевнена, що вам допоможе в подальшому розвитку безпосередньо вашого власного бізнесу. Тому якщо ви досі вагаєтеся, чи брати участь в проєкті, чи не брати, скажу вам на кінець одну таку фразу. Не втрачайте можливість сьогодні, щоб втратити шанс завтра.